Всім привіт! Сьогодні хочу записати дуже незвичне відео для мого каналу. Я нещодавно питала у вас, чи хочете бачити якийсь інший, окрім парфумерного, контент, може якісь влоги, може якісь фешн, наряди, щось таке. Ви написали, що ви хочете, тож захотіли, отримайте. Сьогодні хочу зняти для вас свій образ, в чому я сьогодні вдягнена, і зніму ще декілька, це буде в цьому ж відео, тобто це не буде тиждень моїх образів, але будуть декілька моїх найулюбленіших на даний момент, які я ношу, ну, може, майже постійно, просто змінюю там деякі речі. Тож, сьогодні в мене дуже такий спортивний стиль. В мене такі нейлонові чорні штани від, здається, це якийсь шведський або скандинавський бренд Only називається. Мені дуже подобаються зараз ці штани, вони дуже зручні і мені подобається, як вони виглядають. Потім отака блакитна кофта, куртка, не знаю, як це назвати, вона по принципу дуже схожа на курточки такі Uniqlo, які були один час дуже популярні, які люди носили під пальто або під якісь піджаки, коли прохолодно. Вони так створювали ще один такий слой, шар про шарок. Це щось схоже на це, але мені вона подобається більше. В неї такий прикольний дизайн, гарний колір. Мені подобається оця така прострочка на ній. Вона схожа на якийсь матрац. Дуже зручна і тепла. Знизу в мене тут така кофта крюнек, я не пам'ятаю, як точно вона називається, від Uniqlo. Це якась стара колекція, вже декілька років ці кофти в мене, але я її дуже люблю, дуже приємний матеріал, він такий щільний, не дуже м'який, такий більш грубий, але класне воно. Так, потім сумка від бренду Wandler, такої цікавої форми, вона називається Гортензія. До речі, мені дуже подобається оця комбінація кольорів, такий пісочний та блакитний. І на ногах в мене взуті New Balance мої, нові кросівки, які я нещодавно собі придбала. Це 574-та модель. Такі самі класичні. В Швеції ці кросівки носять, мені здається, всі. Ну і з приводу аксесуарів, в мене на вухах мої нові сережки, які я теж собі вчора отримала, до речі, на пошті від шведського бренду Snow of Sweden. І таке саме кільце, але мені здається, якраз кільце від іншого бренду, але ну, принцип такий самий, дуже схожий. Тож, от такий в мене сьогодні наряд. Так виглядає. Привіт! Сьогодні другий день або другий образ, який я хотіла вам показати. Знімаємо на парковці велосипедів, тому що в нас дощ іде, і це єдине місце, де є дах на вулиці, тому така локація дивна. Тож, сьогодні в мене ось такий от образ, покажу вам спочатку так спереду-заду, такий більше, я так можу його обізвати casual, ну так, мабуть, casual стиль. Такий піджак дуже великого такого оверсайз розміру, кремового кольору, шкіряні штани, ну насправді вони не шкіряні, це еко-шкіра, ось такі, потім під піджаком, і обидві ці речі, це такий сучасна шведський мас-маркет бренд Naked називається. Мені дуже він подобається, вже давно не купую нічого ні в Zara, ні в Mango. Ну, може інколи в H&M, але зазвичай спочатку йду дивитися щось саме в Naked. І під піджаком в мене ось такий кардиган, які були дуже популярні десь років 10-15 назад, і зараз знову повернулося в моду, коли він так приталений на маленьких гудзиках. Ось. І цей кардиган в мене вже, я не знаю, років 5, мабуть, дуже давно, і от зараз дала йому друге життя. Сумка Gucci, модель Dionysus називається, мені вона дуже подобається, і на ногах знову New Balance. Кросівки, модель 850.
все, здається, нічого більше немає. Ось так. Сьогодні ще один мій наряд. Образ такий повністю сірий, total grey, за виключенням сумки. І сьогодні я вирішила скомбінувати светр, брюки та кросівки. Це теж такий дуже універсальний, як на мене, образ. Підійде де завгодно. Зараз у нас неділя, ми гуляємо просто, дуже зручно і тепло. А светр в мене, здається, від H&M. Це якась чоловіча колекція минулого року, або навіть позаминулого, не пам'ятаю. А брюки із того ж самого бренду Naked, про який я вже розповідала, здається, вчора. Це було там, де був білий піджак та шкіряні брюки. Кросівки ті самі, які в перший день, New Balance. Вони мені подобаються, дуже зручні, ну і плюс підходять сюди за кольором. Також якісь шкарпетки, які підходять до светру. Ну, це я не знаю, звичайні. І сумка Chloe, модель називається Tess, в якому зеленому хакі кольорі, який мені дуже-дуже подобається. Ну і все. Так, дуже зручно, тепло. Якщо лайфхак невеличкий, якщо на вулиці не дуже тепло, а хочеться вдягти якийсь светр і не хочеться вдягати якусь куртку, то зараз в мене під светром ще є така термобілизна, термоковтинка, лонгслів. Ось там чорний, він дуже-дуже допомагає, коли хочеться ще трошки додати якогось слою, щоб зігрітися. Ну і все, ну ось такий в мене сьогодні наряд. Сьогодні четвертий мій образ в цьому відео, і це, так як я сьогодні вдягнена, я виглядаю приблизно завжди, якщо гуляю десь навколо дому під час обідньої перерви або йду кудись в магазин. Такий дуже зручний, спортивний одяг. І в нас дуже вітряно сьогодні, тому моє волосся буде літати по всьому обличчю. Тож, на мені такий молочного кольору бомбер. Ну, я теж думаю, що це шведський якийсь бренд, такий місцевий Кубус він називається. Далі ще один шведський бренд Амін, якось так, от тут є логотип. Це такий світшот, дуже зручний, м'який. Потім сірі спортивні штани від Рібока. Також від Рібока в мене ще й кросівки. Здається, ця модель називається Classic. Кепка. Я не знаю, що це, Нью-Йорк якийсь чи щось таке. Це якийсь або баскетбольний там клуб, чи що, я не знаю. І зазвичай, якщо в мене немає капюшону, я вдягаю кепку, тому що вірогідність того, що піде дощ через 10 хвилин після того, як ти вийшов з дому, дуже велика. Ну і сумка, це така моя похідна сумка, яка всюди зі мною майже, це теж шведський або скандинавський бренд Fjällräven Konken. Ох, ну і, в принципі, це все. Ось так. Сьогодні, здається, це п'ятий образ, і думаю, на цьому я поки що завершу. Сьогодні в мене такий дуже теж casual стиль, моя шкіряна куртка. Я не знаю, що це за бренд, не пам'ятаю, тому що купувала її вже давно, але вона мені дуже подобається. Вона під різним освітленням виглядає по-різному. Інколи вона така темно-сіра, інколи зелена. І мені цим подобається вона теж, тому що колір такий цікавий, не просто чорний. Сумка, яка в мене, здається, вже була в якомусь з цих відео, це Chloe Tess. Потім під курткою в мене ось така кофта з довгим рукавом від Endado Stories. Мені подобається, що вона така широка, але ще коротка. Укорочена, я не знаю, як це буде українською. І такі чорні брюки, трохи теж, які розширюються донизу. Ну і кросівки. Це Puma. Не знаю, яка модель. Не знаю, яка модель, от з таким зеленим кольором. Мені теж дуже вони подобаються і дуже зручні.
Це все, здається, з аксесуарів в мене не набагато. Тут є декілька кілець. І отакі сережки, що звідки, я теж не знаю. А, до речі, оцей ми колись купували у Валенції, здається, на якійсь місцевій ярмарці. Це не пам'ятаю, і це теж не пам'ятаю. Якісь дуже давно купувала. Ну і все. І тепер хочу у вас спитати, чи подобається вам такий формат, тому що це, ну, можна сказати, такий експериментальний для мого каналу. Якщо вам подобається, то я буду і далі знімати такі свої якісь образи. Може, це переросте в якийсь такий фешн-щоденник, як в мене є парфумерний щоденник, може знімати і щось таке про моду, трошки більше. Залишайте свої коментарі обов'язково з приводу цього, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, і ставте вподобайки, і побачимося в наступних відео. Всім пока!